Першим піднявся по штурмовій драбині учасник з Черкащини Сергій Мазуренко. Цим спортом він займається 8 років, каже, все, чому там навчився, щодня застосовує на службі. В роботі допомагає тим, що вдосконалюємо кожен день свої навички по підйомі штурмовій драбині. І, а так, фізична підготовка, в формі постійно тримаєш, підтягнути. Задля фізичного гарту рятувальників і започаткували кубок як одну з головних форм підготовки особистого складу. Головна ідея цього спорту не заради спорту, щоб він не функціонував, а для того, щоб якомога більше наших рятувальників залучити до цього спорту, тому що цей спорт допомагає підвищувати вишкіл і підвищувати ефективність роботи і бойової підготовки наших рятувальників, які повинні в будь-який час, в будь-яку хвилину, в будь-яку мить прийти на допомогу нашим громадянам. Один із етапів змагань – подолання 100-метрової смуги з перешкодами. Вже випробував її на складність нетішицький рятувальник Дмитро Столяр. Каже, впорався з усім. Це подолання забору, подолання буму і з'єднання рукавів, розгалудження і фініш. На цьому етапі найважливіше є з'єднання рукавів та з'єднання розгалудження. Загалом програма кубку включає кілька напрямків. Усе те, що практикують на міжнародних змаганнях з пожежно-прикладного спорту. Ми соревнуємося по 100-метровій полосі з препятствием підйому по штурмовій лестнице, пожежна естафета і бойове розвертування. Іменно ці 4 види включені в програму наступного чемпіонату світу, який в цьому році буде проведений в Турції, в місті Ізмірі. Хто переможе в Кубку України з пожежно-прикладного спорту, стане відомо 18 серпня. Кращі з рятувальників представлять Україну на відповідному чемпіонаті в Туреччині, де планують повторити торішній успіх, коли встановили світовий рекорд у пожежній естафеті. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.